Понад 8 тисяч вступників. Коли і як вони складатимуть тести? Ми, напевно, вже звідси не вийдемо. Останні слова, які сказав Вітчимові один із загиблих синів Наталії Мухи. Фотографії – це спогади про наші щасливі часи. Тетяна Студінікіна з Енергодара відтепер живе у Тернополі. Завершилася реєстрація на участь в національному мультипредметному тестуванні. Відповідальний за зовнішнє незалежне оцінювання на Тернопільщині Юрій Шейнюк повідомив, скільки осіб цьогоріч зареєструвалися для участі у мультитесті. В області виявили бажання складати національний мультипредметний тест 8822 учасники. Це значно більше, орієнтовно на 1500, ніж у минулому році. Тестування відбуватиметься у дві зміни – в основну сесію і додаткову сесію. Основна сесія триватиме з 5 по 23 червня, а додаткова – з 11 по 24 липня. До 7 травня ще можна вносити зміни до своїх даних в електронному кабінеті, каже Юрій Шейнюк. За його словами, цьогоріч є певні зміни. Для прикладу, географія не потрапила до переліку предметів на вибір. Тестування відбудеться з 3 предметів – українська мова, математика обов'язкові, а 3-й предмет – на вибір. В минулому році була історія України, в цьому році цей предмет є, 3-м предметом є вибір для дітей. І найбільша популярність, власне, серед предмету, найбільше вибирають цей предмет – історія України. На 2-му місці – іноземні мови, ну, переважно англійська, і 3-й місце посідає такий предмет, як біологія. Серед зареєстрованих на тестування учениця 11 класу школи-ліцею номер 6 Ельміра Молоканова. Дівчина каже, додатковим предметом на іспит обрала біологію. Я планую поступати в медичний, тому саме біологія. У мене був вибір між хімією та біологією, але все ж вибрала біологію. 11-класниця Марія Літинська, каже, обрала 3-м предметом англійську мову, планує вчитися на перекладачку. Каже, особливої підготовки чи репетиторів у неї немає. Я аналізувала просто своє життя і свої здібності, я зрозуміла, що найлегше мені дається з усіх запропонованих додаткових предметів англійська мова, адже я довший час жила трішечки за кордоном, саме в Лондоні, і тоді я відчула, що мені англійська мова просто раз-два. І я зараз особливо її не вчу, я просто розраховую на ті знання, які в мене вже є, і просто переглянувши тест, я зрозуміла, що я, в принципі, його здам. За 10 днів до тестування учасники дізнаються місце і час його проведення, але організатори просять не поширювати цю інформацію. Це зв'язано з безпековими питаннями, з ситуацією, яка сьогодні є в нашій державі. Тому екзамени будуть відбуватися тихо. Разом із тестуванням в Україні у нас буде також відбуватися тестування за кордоном. Наші через дипломатичні служби, Міністерство освіти і науки України погодило вже 32 країни і відповідні міста, де будуть наші тимчасово переселені учасники, там складати національний мультипредметний тест. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Наталія Муха з Харкова – мати 5 дітей. На початку повномасштабної війни з чоловіком та 3 дітьми переїхала на Тернопільщину. Оселилися у селищі Козлів. Батьки облаштовували побут, старший Віталій влаштувався на роботу до фермерського господарства. Згодом отримав повістку і пішов до армії. За тиждень до своєї загибелі Віталій телефонував матері. Це була їх остання розмова. Він дзвонив, дуже плакав. Я кажу, що трапилось. Він казав, мама, в мене загинув побратим на моїх глазах, а ми тільки вчора з ним їли з одної тарілки. Я кажу, синочок, ну це війна. Кажу, держись, тримайся, ти дзвони, пиши. А з 28 жовтня прекратився дзвонок. 4 листопада подзвонив, я не знаю, командир, не командир, може людина та, яка цим займається. Він каже, вибачте, прийміть наші співчуття, але Віталік загинув. Мати показує речі, які залишилися на пам'ять про сина. Віталіка речі, вони згоріли. Залишилось, ці дві ниточки нам передали, передали оцю іконку.
Поряд зі світлиною Віталія – фото старшого брата Богдана. Коли почалася війна, він працював на станції технічного обслуговування у Харкові, лагодив автомобілі для військових. Коли дізнався, що брат пішов воювати, підписав контракт на службу в ЗСУ. Незабаром дізнався, що Віталій загинув. Приїхав до Козлова, щоб попрощатися з братом, розповідає Наталія Муха. Каже, тоді вона востаннє бачила сина. Він каже, я там що за брата і прийду. У нас ця фотографія була, нам передали форму сина Богдана, вона була скручена в нього в штанах отут. До останнього не вірила, що сина більше немає. У повідомленні військової частини прочитала. 3.02.23 року виконував бойове завдання у складі підрозділу на тимчасово непідконтрольної Україні території в районі Васюківка Донецької області. Не повернувся до підрозділу у зв'язку з неймовірним отриманням бойових ушкоджень та вважається безвісти відсутнім під час захисту вітчизни. Про те, що Богдан загинув, матері розповів його бойовий побратим. Подзвонив хлопчик, хотів сказати, що приносить свої співчуття, узнати, де поховали Богдана. Я йому кажу, ми ще його не поховали. Кажу, я ще вірю і надію, що він десь у полоні живий. Каже Наталя Петрівна, він не живий. Це було все на моїх очах. Каже, його розірвало навпіл. З того часу пройшло півтора місяця. Однак вони з чоловіком до цього часу не знають, де тіло сина, каже Наталія Муха. Щоб отримати інформацію, звернулися до служб, які займаються розшуком зниклих безвісти. Пережити втрату двох синів Наталії допомагає вітчим Віталія та Богдана Роман. Чоловік також воював на передовій. Пригадує свою останню телефонну розмову з Богданом. Він мені позвонив за, мабуть, днів за скільки? Днів за 4, за 5 до того, як він загинув. Він мені подзвонив так само, теж пізно, десь півдесятого вечора. І каже, дядь Ром, каже, у мене до вас одна, каже, єдина просьба, не бросайте мамку. Каже, ми, мабуть, звідси не вийдемо вже. І після того більше він нам не подзвонив. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Ірина Горошко розкладає на столі пензлі і фарби. Розповідає, використовує спеціальні для текстилю, оскільки вони водостійкі. Патріотичні малюнки на одязі художниця-аматорка створює від початку повномасштабної війни. Спочатку, каже, волонтерила. Помагали ми від початку, якби так, повномасштабного вторгнення хворим людям, переважно медикаментами. І медикаментами для бійців на передову. До повномасштабного вторгнення вона працювала завідувачкою місцевого клубу у селі Бодаки. Зараз, розповідає, тимчасово живе у Польщі, де долучається до заходів у підтримку України. Я намалювала одну картину, другу представнику консульства. От і виставили вони в інтернет-групі, і почали люди питатися, чи я можу розфарбовувати речі. От і думаю, а чому не спробувати? Дівчина з букетом соняшників та жовто-блакитною стрічкою у волосі. Таким був один із перших її малюнків. Розмалювати джинсову куртку Ірину попросила її племінниця. Далі були інші картини на одязі та полотні. Дівчина Україна, берегиня роду, дитина війни, руський воєнний корабль, Леся Українка та розстріляний росіянами Олександр Мацієвський. Це болюча тема. Я дітей відправила в школу і всі емоції виклала на картину, в свою роботу. Потім загинув Да Вінчі, теж якось нахлинуло. Малювала Да Вінчі чи розстріляного військового, плакала, бо важко. Монтувала відео, щоб додати ефекту, плакала, бо такі емоції важкі, сумні. Коли малюєш нескорену, от з мечем, чи ту саму берегиню, чи козацький дух, ну так, то вже тоді такі емоції гордості. Після нанесення малюнка фарба має сохнути впродовж 5 годин. Творчий процес художниця знімає на відео та фотографує, а згодом публікує у соцмережах. Свої роботи дарує рідним та друзям. Одна з футболок була створена нею для військового Вадима та його дівчини, каже Ірина. Я намалювала футболочки, передала зразу, і вони забрали, були задоволені. А ці джинси Ірина розмалювала на замовлення доньки. Що ми є українці,
що ми любимо нашу країну незалежно, де ми є. Всі разом мусимо працювати на перемогу. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Переселенка з Енергодара Тетяна Студійнікіна фотографує жінок, які переїхали до Тернополя через повномасштабне вторгнення Росії. Фотографія для мене – це життя, це, ну, взагалі це для мене все, тому що вона допомагає якось розслабитись. Ти коли на фотосесії спілкуєшся з родиною, якось там розмовляєте про якісь там свої спогади. Якось вона так все відволікає. Час дуже плине швидко. А фотографія, вона допомагає зафіксувати, ну, моменти нашого життя. Тетяна за фахом економістка. Каже, фотографією захоплюється з дитинства. Жінка переїхала до Тернополя з Енергодара в серпні. Її рідне місто росіяни окупували на початку повномасштабної війни. В Енергодар вони зайшли в ніч з 3 на 4 березня. Тобто вони десь 3 дні намагались заїхати, але люди живим щитом ставали на в'їзді в місто і не пускали їх. Але що можуть зробити люди, ну, в яких немає, да, якоїсь там спецтехніки, з голими руками вийти проти колони танків. От. І десь на 4-й день все-таки вони заїхали в місто. І це була, мабуть, сама гучна ніч в історії міста, тому що всю ніч ми чули вибухи, саме коли вони захоплювали атомну станцію. Тетяна розповідає, виїжджаючи з окупованого Енергодара, минули 9 російських блокпостів. На кожному їх перевіряли. Перевіряли все. Тобто запустили вони, по 10 машин запускали. Запустили 10 машин, всі виходять, пасажири машини, вигружаєш все на підлогу повністю, всі валізи, сумки, все, що є. Треба все розстібнути, розкрити, і вони проходили, оце військові з автоматами, все оглядали, щоб не вивезли ніякі файли, флешки. Тобто вони, ну, переймались тим, щоб не вивезли якусь інформацію. У Тернополі Тетяна проводить для переселенців сімейні та індивідуальні фотосесії. Спочатку було, ну, важко адаптуватись, чуже місто, да, нічого не знаєш. От. Зареєструвалась тут як ВПО. Посиділа я десь, може, місяць, посумувала, потім думаю, ну, а скільки можна сумувати? Життя йде. Взяла фотоапарат і почала знов фотографувати. Для мене це не просто фотографія, це щось більше. Для мене це спогади про наші щасливі часи. Жінка мріє повернутися додому після перемоги, а чекати її вирішила в Тернополі. Людмила Подькалець, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Матч команд «Футбольна академія Тернопілі Буковина з Чернівців» відбувається на одному зі стадіонів міста. Це 7-й тур першого етапу Кубка дитячо-юнацької футбольної ліги України. Тернополяни грають у червоно-білій формі. Єдиний гол у цьому матчі у другому таймі забили тернополяни. У підсумку 1-0 на користь господарів поля. Головний тренер команди Буковина Ю-14 Юрій Шелепницький гру прокоментував так. Налаштовувалися на важку гру. Так воно і сталося. Десь багато боротьби, багато єдиноборств. Менше було футболу як такого. Ну, як на мене, в принципі, закономірний результат, більше нічийний. Програли, забив Тернопіль, виграли. Ми вітаємо команду Тернополя з перемогою. Після цієї гри команда «Футбольна академія Тернопіль Ю-14» на першому місці у турнірній таблиці з 11 очками, розповів головний тренер команди Олександр Загородний. В принципі, хлопці установку виконували, але перший тайм було замітно нервовість команди, якісь невимушені помилки робили. В принципі, мали забити 2 хороших моменти в першому таймі, не використали, що теж внесло свої корективи вже на другий тайм. Але нічого, десь проявили характер. Поборолися до кінця, в моменті забили гол. До завершення першого етапу змагань футбольної академії Тернопіль Ю-14 залишилося зіграти 2 матчі. Після них буде відомо, яка з 5 команд у групі тернополян продовжить боротьбу за головну нагороду змагань, розповів Олександр Загородний. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.